Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно телеграм-канали пишуть про вибухи поряд із польським кордоном зі сторони Городуна. Три пікапа вагнерівців таємним чином згоріли. За даними телеграм-каналів, табір вагнерівців поблизу Городного сьогодні дуже сильно накрили. Десятки на концерт до Кобзона, ще ж стільки ж в госпіталі. Білорусь висовує версію, балони з газом під час приготування їжі почали детонувати. От телеграм-канал «Білоруська партизан» в свою чергу пише наступне. П'ять ракет типу «Хаймарс», який, до речі, з травня місяця у великої кількості прибув у Польщу, прошив табір повністю. Сотні вагнерівців більше ніколи не зможуть перейти кордон. Паралельно з цим вибухи, на жаль, лунали і в Польщі. Наразі офіційно це навчання армії. За неофіційними даними, бій з ДРГшними групами триває в Польщі ледь не щодня. Сьогодні знову були спроби нападу на аеродром Жешов. Ліквідовано понад 15 вагнерівців. Ситуація загострюється. На цьому фоні Польща вдвічі збільшує військо на тлі передислокації бойовиків Вагнера до сусідньої Білорусі та ситуацією в цілому на польському кордоні. Заяву про розширення армії зробив віце-прем'єр країни Ярослав Качинський під час візиту до Кодено Любеське воєводство на кордоні з Республікою Білорусь. У нашій армії, яка раніше складалася лише з трьох дивізій, буде 6 дивізій, і з часом, ймовірно, буде запасна дивізія. Цитує його слова польське радіо. Політик поскаржився на попередників, які скоротили польські сили на схід від Вісли, тим самим послабивши східний фланг НАТО. За його словами, ці землі повинні були бути просто залишені, передані ворогу, і лише тоді мали би відбутися контракти та їх відновлення. Наразі Польща зміцнює кордон, будуючи паркан і різні типи електронних пристроїв для полегшення охорони кордону, і це те, що зупинило атаку, яку, безсумнівно, Лукашенко здійснив би, організований за підтримки Путіна, вважає Качинський. На північному кордоні України зростає напруга через побоювання нової атаки РФ з боку Білорусі, пов'язаних із перебуванням Україні найманців ПВК «Вагнер». Кордон посилює не лише Україна, але й Польща. Про це пише The Washington Post. Зазначається, що після того, як російський диктатор Володимир Путін відіслав найманців Пригожина до Білорусі, президент України Володимир Зеленський доручив вжити заходів із посилення кордону на півночі країни. За словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва, відтоді Держприкордонна служба перекинула на північ додатковий особовий склад, а військові посилили укріплення додатковими протитанковими та зенітними комплексами. І без того заміновані прикордонні райони були всіяні більшою кількістю вибухівки, а багато мостів на шляхах, що ведуть до Білорусі, які були зруйновані раніше, так і не були відремонтовані. Крім того, Наєв додав, що днями українські сили також підірвали частини автомагістралі, що йде з Києва до Білорусі. Генерал наголосив, що впевнений у заходах, вжитих для захисту України. Проте, як пише видання, такі заходи посилили занепокоєння серед жителів і вздовж кордону, де тривога вже наростала після рішення Путіна розмістити ядерну зброю на білоруській території, посилює свою оборону і Польща. У відповідь Путін під час зустрічі з Радою безпеки минулого тижня попередив, що будь-яка агресія проти Білорусі буде вважатися нападом на Росію і що Москва відповість усіма доступними нам ресурсами. Згідно з офіційною стенограмою Кремля, генерал Наєв сказав, що українські військові навіть допускають можливість, хоч і надуману, що Путін може дозволити використання тактичної ядерної зброї, створюючи враження, що в атаці винні найманці Вагнера, йдеться у матеріалі. Зазначається, що українські військові розглядають різні варіанти розвитку події. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!